Якби був сидів в головному штабі АТО, я б не допустив ні Іловайського, ні Дебальцевського котла. Вони штучно створені. Хлопців до останнього казали, що ви не в оточенні, а вони були в оточенні. У мене є побратим, який загинув в Дебальцеву. Є побратим, який живий, вийшов звідти і розказував мені правду, як то було. Я знаю це не з телебачення. Я дивився на карту, можна його було не допустити. Дебальцево вказано в Мінських угодах як територія, яку ми повинні віддати сепаратистам, ворогам України. Це взагалі це зрадницькі домовленості. Як це можна домовлятися про те, щоб віддати нашу територію ворогам? А після того, як домовилися, то все-таки залишати так, там все-таки наших, залишили, так? І залишили наших хлопців. Ну, зробили таку виставу, начебто його в нас відбили. Його в нас не відбили. Там кинули наших хлопців просто на убой. Їх просто розстріляли. Ото, що було в аеропорту. Термінал можна було взірвати з кадировцями, а не з нашими хлопцями. Їх можна було вивезти і накрити артилерією. Цього ніхто не зробив. Питання, чому? Крім цього, які прорахунки ще є на вашу точку зору? Насправді їх було набагато більше цих котлів, просто про них ніхто не говорив, вони були перед Іловайським. Тоді хлопці не знімали камери, було менше навику в них, ніхто цим не займався і це замовчувало. Дебальцівський і Іловайський котел вдалося зняти і зафіксувати на відео і фото, за рахунок цього про них зараз знають люди. Котлів було більше, чому вони не війшли? А тільки там от аеропорт Донецький, так, там було гаряче справді, але ну... Тим не менше в Дебальцевському і Іловайському котлі було не менш гаряче, коли хлопців просто розстріляли. То, ну, то, що робили в аеропорту, просто розстрілювали. Ми передавали координати, а артилеристи вкладають 800 метрів в сторону. Коли їх запитують, для чого ви це робите, вони кажуть, ну нам в штабі так сказали. Їм передали точні координати, а вони вкладають трошки в сторону, щоб по сепаратистах не вдарити. А хіба важко бити по кордоні російсько-українському, щоб не допустити ті гради, танки, САУ, які вони тягнуть російські сюди? Це можливо, влада в цьому не зацікавлена.